Доброго дня, ви дивитесь програму «На часі». В окремих районах мітингують вчителі через скасування надбавок за престижність педагогічної праці. Про це сьогодні розмовляємо з головою обласної ради профспілок Андрієм Присяжним. Доброго дня. Доброго дня. Тож, скажіть, будь ласка, які вимоги ставлять вчителі і про результат цих пікетів? Вимога одна – відновити в повному обсязі доплату за престижність педагогічної праці в розмірі 20%. Справа в тому, що ще у березні 2010 року за наполяганням галузевої профспілки працівників освіти і науки ця надбавка постановою Кабінету міністрів була запроваджена, і вона визначалася чітко – рівно 20% для всіх педагогічних працівників. А вже у березні 2014 року постановою Кабінету міністрів номер 88 цю надбавку зробили плаваючої від 0 до 20 в залежності від фінансових можливостей тої чи іншої території. І так склалося, що у нас в області 5 районів не змогли відшукати коштів для виплати цієї надбавки. І вийшло, що одні педагогічні працівники в одних районах престижні, а в інших районах не престижні. А ще обурило людей те, що ця надбавка не виплачувалася якраз напередодні їхнього професійного свята, яке було на початку жовтня, перша неділя жовтня. І зрозуміло, що правда на боці людей, люди претендують на цю надбавку, на цю доплату. Вона, до речі, носить досить вагому частку в заробітній платі. Якщо зараз заробітна плата освітян області складає в середньому 2276 гривень, то 20% надбавка – це 450 гривень в середньому. Погодьтеся, коли вчитель працює в сільській місцевості, та навіть і в міській місцевості, 400-500 гривень – це така вагома сума для бюджету кожної сім'ї. Відтак, це серйозний заробіток для вчителів області, і тому вчителі побачили велику несправедливість у цьому, що одні отримують, інші не отримують. Звичайно, звичайно, ця несправедливість їх обурила, бо, скажімо, фінансування бюджетної сфери, зокрема, освіти і науки, охорони здоров'я, культури – це є обов'язок державного бюджету. Місцеві органи самоврядування виконують тільки делеговані функції. Тобто держава повинна повноцінно профінансувати ці заклади для того, щоб вони отримали повноцінну заробітну плату. Зокрема, така проблема з недофінансуванням бюджетної сфери, вона протягом останніх років носить хронічний характер. Я пригадую, дефіцит коштів складав більше 200 мільйонів гривень, але в кінці року здебільшого вишуковувалися резерви, дофінансовувалися області так званими бюджетними траншами, і питання закривалося. Хоча, пригадую, 2010 чи 2011 рік, коли були заборгованості з виплатою заробітної плати бюджетникам, частково не показувалося, але вже в періоди наступного року ця заборгованість перекривалася. Зрозуміло, що при такому низькому рівні заробітної плати, який є в Україні в цілому, в Тернопільській області, зокрема, недоплата такої суми, про яку ми вже говорили, це досить відчутно, і люди, зрозуміло, борються за свої права. Областю прокотилася хвиля мітингів. Також до вчителів виходили представники влади, які якби обіцяли вирішення проблем. Зокрема, обіцяли пошукати шляхи вирішення ситуації. Про що наразі відомо? Є два шляхи розв'язання цієї проблеми. Шлях перший – це звертатися до центральних органів державної виконавчої влади і просити додаткове фінансування обласного і районних бюджетів для того, щоб виплатити оцю надбавку. Ну і друга складова, другий шлях – це шукати і внутрішні резерви. Бо сьогодні ми констатуємо той факт, що у нас досить значна частина економіки області перебуває в тіні. Ми підрахували за скромними підрахунками, що близько 200 тисяч найманих працівників є внутрішніми нелегалами, отримують заробітну плату, як ми говоримо, в конвертах. А якщо б цю заробітну плату легалізувати, це і доходи, в тому числі і місцевих бюджетів. Тому треба шукати ці внутрішні резерви. Але, на жаль, ситуація складається таким чином, що в нас, навпаки, зменшується середньообліковна чисельність найманих працівників, штатних працівників, які працюють офіційно. Зокрема, за 9 місяців вона скоротилася майже на 12 тисяч чоловік. І сьогодні в області вже менше 200 тисяч офіційно працюючих людей. 198 тисяч. Сумна статистика. Ну, вона, можливо, не оптимістична, але треба прагнути. Треба працювати над тим, що створювати нові робочі місця, які би давали доходи до місцевих бюджетів в тому числі.
Оскільки у нашій програмі не беруть участь представники від Департаменту освіти та науки облдержадміністрації, то ми почуємо їхню позицію у сюжеті. Пропоную переглянути. Доплату за престижність скасували вчителям Підволочиського, Бережанського, Козівського, Тернопільського та Лановецького районів. Всіх вчителів, ну, скажімо так, в області поділили на білих і чорних. Престижність вчительської праці ніколи не була на першому місці в уряді, а тепер взагалі вона опущена вже на самий низ. Мовчати про це неможливо. Ну, пояснюю тим складною економічною ситуацією в районі. Тому що в Україні, ну, в районі, в той час, коли інші райони знаходять ці гроші. Ми не розуміємо цього. Ми давали питання, чим відрізняється вчитель Лановеччини від вчителя Бучача. Відповіді ми конкретної не отримали. Почали нам говорити про складну ситуацію. Ми розуміємо складну ситуацію. Ми вчителі свідомі і ми збираємо кошти на армію. Ми відправляємо своїх вояків і купуємо їм все, що їм треба. Але і зрозуміти повинна і нас, наша область. Ми, вчителі, всі одинакові. І всі ми є, повинні бути престижними. Я вчитель з 45-річним стажем, з зарплатою всього-навсього в 1400 гривень на нинішній день. І зняти 600 гривень на нинішній момент, з мене зняли 600 гривень на нинішній момент, цих 20%. Уявіть собі, як прожити. В той час, коли запроваджували надбавку, вже говорили про кризу економічно-фінансову в країні. Вже відтоді, по сьогоднішній день, суттєвого підвищення заробітку освітянам як такого не було. Але педагоги, як свідома частина нашого суспільства, розуміли, що оскільки криза в країні, і маючи надбавку цю, яка хоч чуть-чуть трошки той заробіток на 20% підвищувала, мирилися з тим, вірили, що будуть кращі часи. Наш особисто район Лановецький, вчителі ніколи не мали преміювання ніякого, але ми також розуміли це, тому що не вистачає коштів. Але коли переглянули саму надбавку, фактично знівелювали сутність престижності праці. Тому що, що таке престижність праці? Професія або престижна, або не престижна. Вона, якщо престижна в Києві, наприклад, там у Львові, в Харкові, то вона має бути престижною у Тернополі. Доплату за престижність у педагогів зняли через фінансові труднощі у районах і нераціональне використання бюджетних коштів, каже директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Любомир Крупа. Освіта має дуже багато проблем. Одна з проблем по 5 районах Тернопільської області зараз, з огляду на фінансові труднощі в цих районах, не має 20% надбавки за престижність для педагогів. І саме якраз ми бачимо, що це спричинило пікет, спричинило зібрання людей, тому що в деяких районах ця надбавка зберігається, в цих районах вона відсутня. Це у нас Підволочиський, Бережанський, Козівський, Тернопільський, Лановецький райони. Отже, в даному випадку проблема не є, скажімо така, надумана чи одномоментна. Ця проблема готувалася вже майже півроку, тому що саме якраз дефіцит зарплатного фонду прослідковувався ще в березні місяці. І тому головою адміністрації Олегом Мирославовичем було прийнято рішення, так само на виконання рішень Кабінету міністрів, про заощадження коштів і саме якраз зменшення вакансій, оптимізація, скажімо, і викладацького складу, і так само шкільної мережі. На жаль, оці райони, які згадані, вони не провели достатньої роботи. Вимагати повернення доплати за престижність закликає педагогів голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. А на законодавчому рівні у Києві відстоює права освітян народний депутат від Тернопільщини Олексій Кайда. Кабінет міністрів прийняв рішення, де написав, що до 20%. І тепер маємо різнобій. В одних районах платять 20%, в інших 15%, в третіх взагалі такої надбавки не платять. І саме така ситуація призвела до того, що розрив між заробітною платою освітянина в Тернопільській області і в цілому по Україні постійно зростає. За останній місяць, серпень місяць, заробітна плата вчителя в Тернопільській області 2276 гривень, тоді, коли середня по Україні 2710. Це 460 гривень практично різниця. Це ми маємо заробіток 84 від загальноукраїнського. А чим відрізняється робота вчителя, скажімо, в Кіровограді, в Києві, чи в тому ж тих самих Бережанах, чи в Ланівцях? Тому це є несправедливо, і профспілки наполягають на тому, аби повернутися до цієї стабільної, сталої норми.
Хочу зазначити, що ми отримуємо підтримку і в деяких народних депутатів України. Зокрема, я інформований про те, що депутат Верховної Ради Олексій Кайда 16 серпня зареєстрував у Верховній Раді постанову, якою Верховна Рада намагається скасувати саме постанову Кабінету міністрів України з цього приводу. І ця постанова, проект постанови вже пройшов обговорення в профільному комітеті, отримав підтримку. І сподіваємося, коли почнуться пленарні засідання Верховної Ради, ця ганебна постанова Кабміну буде скасована. Скасування доплати за престижність педагогічної праці перший заступник голови облдержадміністрації Іван Кресак пояснює складною економічною ситуацією в країні. Рішати треба. Ну, я би хотів, щоб, от, скажімо, сюди вийшли 10, 20, 30 чоловік, і щоб ми виробили оце рішати. Ну, тут ми просто кричимо всі. Я не знаю, чи вам... 20% і по всьому, яка тут проблема? Ну, колеги, я розумію це. Ну, не можна ставити прямо тупо ультиматум, а 20% і все. Ми сьогодні... Я не хочу вас сьогодні переконувати і розказувати, що в державі робиться. Відомо, що аналогічні пікети відбувалися також у районних центрах. Бачимо, що ситуація невтішна, але все ж таки, чи можливий оптимістичний результат? Я сподіваюся, що буде оптимістичний результат, але повертаючись до сюжету, який ви тільки що продемонстрували, очільники органів державної виконавчої влади мотивують на виплату 20% надбавки економічної ситуації. Не привели заощадження коштів, інші дії не вчинили. А що це мали зробити педагоги, вчителі шкіл? Це їхня функція була? Педагоги так і кажуть, у нас є начальники відділів освіти, начальники департаментів, які повинні вирішувати такі питання. І не тільки. Є районні ради, є районні державні адміністрації. Ось саме ці посадовці, які мають і владу, а вони мають і відповідальність за виконання своїх функцій. Вони повинні були забезпечити виконання своїх прямих функцій і створити такі умови, які би дали можливість людям виплатити відповідну 20% надбавку. А відразу ж після проведення акції 2 жовтня в нас відбулася зустріч профспілкового активу області із міністром освіти і науки України. Міністр сказав, що він здивований, що саме тільки в Тернопільській області така проблема виникла. Можливо, вона має місце в інших областях, але в інших областях її не так озвучують, надають її публічності. Хоча я теж не маю інформації, щоб в інших областях такі проблеми виникали. Тому він пообіцяв посприяти розв'язанню цієї проблеми. Ми очікуємо позитивних меседжів від нього. Оскільки він, я розумію, приїжджав на цей момент як кандидат у народні депутати, і, можливо, саме його сприяння, його вплив дасть можливість нам отримати додаткові кошти і виплатити 20% надбавку. Хоча, знову ж таки, він попередив про те, що з нового року слід очікувати теж певних реформаторських дій, які можуть позначитися і на фінансуванні галузі освіти, і в тому числі на доходах, зокрема, кожного педагога. Ми, крім того, пригадуєте, ми висунули вимоги до обласної державної адміністрації, до обласної ради для того, щоб вони цю проблему розв'язували. І голова обласної ради теж пообіцяв, що він буде сприяти вирішенню цієї проблеми через київські структури. Наскільки мене інформували, що він звернувся і в прокуратуру області, і звернувся до Верховної Ради. Але бачимо, що в Верховній Раді зараз проблема вчителів не зовсім є болючою для депутатів Верховної Ради, в них є, можливо, це і виправдано, більш важливі теми для прийняття рішень в сесійній залі. І допоки вони не поверталися, не приступали до розгляду проєкту постанови про скасування постанови Кабінету міністрів. Хоча постанова самої Верховної Ради, вона носитиме рекомендаційний характер. Тобто Верховна Рада може рекомендувати Кабінету міністрів скасувати свою постанову номер 88. Вчителі нам повідомили про те, що вони будуть боротися за свою надбавку. У нас є сюжет зі Зборівського району, пропонуємо переглянути. Доплату за престижність скасували вчителям окремих районів через нестачу бюджетних коштів. Відтак педагоги вийшли на мітинги.
Сьогоднішній мітинг – це є послідовна дія боротьби профспілок району за свої права, за виплату 20% надбавки. І сьогодні ми побачили, що влада не прислухається до нас, не хоче йти нам на поступки. І я вважаю, що сьогодні буде прийнято рішення про входження у колективний трудовий спір. А це означає, що кінцевим результатом цього є страйк. І вчителі району з розумінням поставляться до цього, адже під час страйкування вони втратять набагато менше грошей, коли з них будуть вираховувати за кожен прострайкований день, ніж за 3 місяці не виплати 20% надбавки. Рішення про скасування 20% надбавки за престижність прийнято через непроведені заходи економії коштів у районі, пояснюють у Департаменті освіти та науки облдержадміністрації. Однак керівник районного відділу освіти каже, що економили як могли. Проте на надбавку за престижність педагогічної праці коштів немає. Ми щорічно здійснюємо заходи щодо економії коштів шляхом так званої оптимізації навчальних закладів. Хочу вам сказати, що за останні роки у нас оптимізовано, тобто призупинено діяльність малокомплектних навчальних закладів 5. І це теж дало свою економію коштів. Крім цього, у нас призупинила діяльність школи 1-2 ступеня, в яких залишилося 15 учнів. І таким чином економія коштів у нас відбувалася, і це свідчить, що нам потреба була 1 540 000. На сьогоднішній день потреба становить 1 046 700 гривень. Вчителі планують боротися за надбавку, відтак збираються страйкувати. Є посадові особи, які повинні вирішувати наші проблеми. Наше завдання – вчити дітей, їхнє завдання – нами опікуватися. Тобто здійснювати безпосереднє керівництво нами, але водночас відстоювати наші інтереси. І я вважаю, що наша перемога однозначно буде. І якщо прийдеться, ми підемо до кінця, відстоюючи свої заробітні плати. Бо ми, як я говорив на початку, відстоюємо не тільки свою гідність, відстоюємо гідність своїх дітей, відстоюємо гідність своїх учнів, відстоюємо гідність своїх батьків. Слава Україні! Тож як ви ставитеся до питання страйку вчителів? От ще раз знову повертаємося до сюжету. Головний лейтмотив пояснень посадовців. Ми економили. Економили як могли. Економили як могли. І завжди чомусь всі зосереджують свою увагу на економії, а не на дохідній частині. Так давайте, щоб не економити, збільшувати дохідну частину своїх бюджетів. І це збалансує фінансовий стан будь-якої території. А з точки зору боротьби, Центральний комітет профспілки працівників освіти і науки подав судовий позов щодо незаконності постанови Кабінету міністрів. Бо є стаття 22 Конституції України, яка визначає, що нормативні акти і закони, чи зміни до них, які погіршують становище громадян, є недійсними. А погодьтеся, це погіршує становище певної категорії громадян, саме освітян. Але хто ж нас дивиться на Конституцію? Програний суд першої інстанції, зараз подана заява в апеляційну інстанцію. Судово сподіваємося, що там досягнемо більшої справедливості. Окрім того, як вже заявляв голова районної організації профспілки працівників освіти і науки Зборівського району, будемо входити в таку процедуру, як колективний трудовий спір. Оскільки порушені права, є відповідне законодавство, формуємо вимоги, входимо в колективний трудовий спір і поступово по процедурі, вона може затягнутися до 43 днів, будемо в юридичній площині вирішувати цю прогалину, цю проблему. І зрозуміло, сама процедура може завершитися і дійсно і страйком. Може завершитися і страйком. Хоча я сподіваюся, що до такої форми не дійде, що знайдуться і можливості, і розумні підходи до вирішення проблеми, і люди отримають те, на що вони заслуговують, на що вони розраховують. Але вчителі нам повідомляли, що вони вже втратили чимало коштів за цей місяць. А ми вимагаємо, щоб була і доплата за ці місяці, за цей місяць, де такої виплати не здійснили. Тобто має відбутися відповідний перерахунок, і люди не повинні втратити нічого. Це є наша принципова позиція. Окрім страйків, мітингів, як можна ще вчителям захищати свої права, відстоювати їх? Звернення в правоохоронні органи. Це можна звертатися в прокуратуру, з своїми індивідуальними заявами у районні суди.
Але зрозуміло, що індивідуальна робота, індивідуальна боротьба, вона мало перспективна. А коли не зарма ми кажемо, що наша сила в єдності, коли будемо єдиними і відстоювати свої права і інтереси, у нас є і вагома юридична підтримка, ми маємо свої юридичні служби, які здатні сформувати так процедуру, щоб не допустити якихось юридичних помилок, прогалин. Ну і зрозуміло, будемо діяти двома напрямками. Перший напрямок – це юридичний, про що я сказав, а другий – і методом таких масових акцій. Розумію, що зараз передвиборний період, передвиборна пора, тому дочекаємося виборів, голосування, а після цього будемо надалі загострювати цю тему. І ще один фактор – виплата заробітної плати за жовтень. І коли люди знову будуть отримувати заробітну плату за жовтень, побачать, що знову такої надбавки немає, це може спровокувати ще більшу хвилю обурення. У відділі освіти Зборівської райдержадміністрації говорили, що гроші є на зарплати, не вистачає лише на надбавки. В даному випадку я би не розцінював. Заробітна плата для людини – це те, що він отримує у свою кишеню чи в гаманець. А чи це в вигляді основної заробітної плати, чи премії надбавок, принципового значення не має. Ця надбавка носить обов'язковий характер. Тому її виплату треба забезпечити. Ну тоді підніміть заробітну плату на 20%. Тобто наразі можна констатувати, що наразі триває боротьба і сподівання, так, що буде результат позитивний. Саме так. Зараз ми висунули вимоги. На жаль, трошечки довго органи державної виконавчої влади реагують на наші вимоги. Ми просили голову обласної державної адміністрації видати відповідне розпорядження. Поки що я його не бачив. Ми просили також сформувати таку повноважну делегацію обласну, куди би війшов голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради, керівники обласних галузевих профспілкових організацій бюджетної сфери, і давайте будемо їхати до Києва, в Міністерство фінансів, доводити свої аргументи, чи в Кабінет міністрів, безпосередньо до прем'єр-міністра. Я думаю, що 30 хвилин уваги для прийому такої делегації прем'єра би знайшлося. На вашу думку, скільки часу може тривати така боротьба вчителів за свою зарплату? Я думаю, що до грудня місяця, до початку грудня, ця боротьба має завершитися справедливістю. Я не сказав би, що хтось в цій боротьбі переможе. В цій боротьбі повинна перемогти справедливість і соціальна відповідальність. Тож я дякую вам за роз'яснення. Сподіваємося, що результат вирішення цієї проблеми буде позитивним. І нагадаю, гостем нашої програми був голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. На все добре.